Ignoranță. Ну, Анатолий Васильевич, что цікаво, еще одне свідчення, я завжди говорю, что наш край притягивает до себе таланты. З Анатолием Васильевичем я познайомився в Ворзелі, якраз коли була одна нарада з питань охорони пам'яток і пам'ятників, і культурних питань. От, і там тоді з нами була відповідальна по пам'ятниках фінських, Лариса Васильівна Пілявська. От, і тоді в розмові була така ідея, я дізнав, що Анатолій Васильович, крім того, що він історик і активний учасник Товариства охорони пам'яток історії культури, ще й художник. Запропонував тоді влаштувати виставку його творів. І буквально тільки сьогодні я дізнався, що, виявляється, Анатолій Васильович вже був тут у нас. Виявляється, рік працював в Ірпінській школі номер 10. От, всі талановиті люди, вони якимось чином мають стосунок до нашого краю. Чи вони жили тут, чи працювали тут, чи сюди приїхали. Якщо не живуть тут і не працюють тут, то був в них якийсь період, коли вони були якось зв'язані з нашим Ірпенем. І знову ж таки, Анатолій Васильович зараз член Ради Ірпінської організації Товариства охорони пам'яток історії і культури. Зараз, так? Зараз відновлюємо діяльність цієї організації. Якраз дуже це актуально на часі. От, тобто людина зараз має стосунок до нашого краю знову. Тут представлена невелика частина робіт Анатолія Васильовича, представлена в основному, ну, представлена вона зараз не тільки в нас, а в Ворзелі теж. Значить, у Ворзелі будинку Уварових теж представлена значна частина робіт Анатолія Васильовича, так що ми хто бажає, може приїхати туди, щоб більш повніше знайомитися з творчістю художника. А можливо, потім і так обміняємося. Ви ту колекцію сюди, а цю у Ворзель туди. Щоб людям так особливо не їздити з Ворзеля в Ірпінь, з Ірпіня в Ворзель. Скажімо, це цікаво буде. Так що, Анатолій Васильович, до речі, за освітою історик, закінчив історичний факультет Київського державного університету, але водночас є і, як бачите, художником, письменником, в його доробку прозові твори, збірка поезії, одна поки що, так? Ні, що, у мене десь, це в мене одна залишилася, всі інші вже розійшлися, у мене десь 5 збірок поезії. 5 збірок поезії, сценарії фільмів. За його сценаріями знято документальні фільми, причому він тяжіє так до історичної тематики. От, якщо взяти трошки, він як історик цікавився своїм родоводом, виявляється, походить із козацького роду Горових, які отримали наприкінці 17 століття шляхетство. От, тобто зараз у нас виставка історика, науковця, письменника, кіносценариста і художника. От, людина поєднує в собі різні якості. Ну, Анатолій Васильович, ви вже почали розповідати Тетяні про себе, про свою творчість. Ну, чи нічого буде, якщо я попрошу вже так всі зібралися послухати, щоб ви ще раз повторили свою розповідь? Ну, в принципі, професія історика, вона, це моя перша професія. Ну, десь вже попрацювавши довгий час науковим співробітником, там, молодшим, просто старшим, провідним, я зрозумів, що такої науки, як історія, не існує. І, як давні греки, швидше треба віднести до мистецтва. Тому що, в принципі, в нас нема жодного абсолютно достовірного джерела, де б ми могли говорити про нашу історію. Так ще Петро І почав збирати давні рукописи, а Катерина ІІ, в принципі, це завершила. Тому, коли ми говоримо от, повість временних літ, ну, ви мене пробачте, найраніше це 16 список 16 століття. Ну, навіть в цьому списку ми можемо прочитати, ну, кажемо, до того ж я займався ще театром, і це ми зробили таку виставу, де я грав головну роль літописця Нестора.
куди прямуєш Русь свята, то вже в часи Київської Русі писав Нестор, а потім ми цьому ж літописі прочитаємо, що завершив його Сільвестр і гумени Відубецького монастиря. Чому? А тому, що до влади прийшов Володимир Мономах, і йому потрібно було історія так, яка зручніше йому. І тоді забрано було Нестора, і вже перепрацьовано було воно Сільвестр. Ну, там вже було включене учення молоді своїм потопом, який написав сам Володимир, нібито написав сам Володимир Мономах. Маю надію, що можливо сам і написав, тому що всі наші великі і не дуже великі літні діячі, які писали, вони нічого самі не писали. В них завжди існували. Ну, зараз це в Європі і в Сполучених Штатах Америці називається тінь. Тобто він пише за. Але він залишається за кадром. В кращому випадку буде, що він літературно працював. Хоча вони і творять всі ці спогади, історії і тому подібне. Тому, коли говорити про то все це має певно свої історичні джерела. І в часи, ще коли я навчався, мені довелося познайомити з живописом. Там були музейні практики. І музейні практики у нас були по кращих, ми могли вибирати по кращих місцях. Я тоді вибрав Ленінград, і тоді мені перше довелося познайомити живописом Ван Гога. І він мене збив з пантелику, тому що всі передвижники, все реалістичний живопис, все, воно все не те. А пізніше, коли